Півроку інспектори Держпраці перевіряли підприємців на предмет тіньової зайнятості та виплати зарплат в конвертах. Причому діяли за зверненнями працівників, яких побільшало в 2,5 рази. А вже з червня Мінсоцполітики заборонило будь-які інспекції і передало ці повноваження радам. Департамент як такий самоврядного контролю, який є при міській раді, йому буде делеговані ці повноваження, визначений підрозділ із розрахунку попереднього 10 чоловік. Але це має бути розглянуто тільки на слідуючій сесії міської ради. Інспектори Держпраці можуть лише відвідувати підприємців та надавати їм рекомендації і не більше. Місцеві ради об'єднаних територіальних громад та міст обласного значення також не поспішають брати на себе такі обов'язки. До речі, за 6 місяців перевірок один з інспекторів встиг погоріти на хабарі. За хабар 6 тисяч гривень попередньо, то що ми почули в ухвалі суду, особі 60 років, ми до кінця ще не з'ясували, тому що не повідомляна інформація, але саме головне, що 6 тисяч гривень, за даним, то, що він перевіряв напрямок, це максимальний штраф 510 гривень. В області проблему низького рівня оплати праці вирішили розв'язати економічним методом, а саме створити конкуренцію на ринку праці. Ніякі перевірки, нічого не зроблять. До тої пори, поки ми не створимо економічні умови конкуренції на ринку праці. Якщо він вийде суб'єкт, він декларує середню зарплату 7,5 тисяч гривень, повірте, це кардинально змінить ситуацію на ринку праці Вінницької області. Той, хто думає, чи виплачувати мінімальну зарплату 3200, дуже добре тепер подумає, чим йому взагалі займатися. У Держпраці вже 2 місяці очікують від профільного міністерства зразків посвідчень та актів, тому робота повністю призупинена, а відтак у порушників трудового законодавства нині період відлиги. Тетяна Матякубова, Олександр Цехмістер, ТНВ.